Танк – це основна бойова одиниця, і на полі бою вона першою, яку потрібно вивести, як то кажуть, зі строю. Тому танки приходять сюди дуже в тяжкому стані, і нам, як спеціалістам, фахівцям, ремонтникам, потрібно швидко їх відновити, тому що це чиєсь життя, самі розумієте. Якщо танк дуже довго часу буде стояти тут, то там наші хлопці дуже довго не протримаються. Все починається з евакуації, мабуть? Звісно, все починається з евакуації. Це такий також тяжкий елемент в нашій справі, тому що, самі розумієте, дістати техніку з поля бою, яка постійно під обстрілами, не кожен візьметься за це. І не кожен морально-психологічно спроможний на таке. Але наші хлопці тим паче не бояться і все одно виконують такі тяжкі завдання. Самі розумієте, ворог, він також хитрий. Якщо вони, наприклад, свою техніку дуже рідко евакуюють, ну, для них вона не грає ніякої значної ролі, то для нас це, по-перше, бойова одиниця. Хлопці насамперед прийшли дуже, як то кажуть, з великими навичками з громадського життя, тому що хтось був електриком, хтось був механіком, але танк – це є танк, і тут є свої нюанси. Тому, пояснюючи, ланка, офіцерська ланка пояснювала деякі там нюанси, деталі, все роз'яснювали, і хлопці вже по ходу діла самі розбиралися, самі включалися. Є у нас такі ремонтники, які вже знають цю справу ремонтну щодо танків там або іншої військової техніки краще, ніж ті, хто багато років працює на заводі і можуть їх навіть навчити і підсказати. Тобто у нас є такі хлопці, які навіть з заводу дзвонять і кажуть, ось у нас виникла така ситуація, підскажіть, що робити. І вони це підказують, розказують, тому що, я кажу, наші хлопці перебрали танк вже до кожної гайки, до кожного винтика. Починали все разом, брали разом ключі, підходили і починали спочатку. Дивись, це двигун, дивись, це БКП, це там те, і вже по ходу діла починали розбиратися. Тобто, ну, я скажу, люди прийшли вже замотивовані, вони вже знали. Ну, не всім це дається, але у них було бажання, і, тобто, вони розуміли, що на них це, ну, вони ключова ланка в цьому звіні. І, тобто, хочеш, не хочеш, тобі все одно прийдеться це зробити. Тому що, я ж кажу, якщо бойова одиниця дуже довго буде стояти тут, то це дуже великі втрати у нас на фронті. А тому потрібно робити все швидко, і хлопці це розуміють. Дуже швидко включалися в роботу. Тобто, яка б не була у тебе на шляху техніка, нічого не кріпше, аніж екіпаж і бойовий дух. Це саме перше, що перемагає на полі бою. Для кожного це не лише бойова одиниця, танк, машина. Це якийсь такий духовний амулет, з яким вони вже живуть. Служба безпеки України прийшла з обшуками у Почаївську лавру, що на Тернопільщині. Про це повідомляє СБУ у своєму телеграмі. Як кажуть правоохоронці, причиною візиту стала публікація лаври, в якій вони ображали національну честь та гідність юдеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков. Крім того, у цьому дописі поставлене під сумнів існування України як суверенної держави окремо від Росії. Розслідування триває у межах кримінального провадження про порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань. Виборів в Україні не буде. Верховна Рада підписала відповідний документ. Ні президентських, ні парламентських виборів не відбудеться до закінчення війни. Голосування стане можливим не раніше, ніж через півроку після скасування воєнного стану. Відповідну угоду народні депутати підписали у межах зустрічі у форматі «Діалог Жана Моне» за участю екс-глави Європарламенту Пета Кокса. В документі зазначено, що першочергового значення у боротьбі із агресором набуває забезпечення стабільності політичної системи, над чим і надалі працюватимуть в Раді. Країна, що веде війну в Європі, бере участь у засіданні організації із безпеки та співробітництва у Європі. І це не парадокс, а реальність.
Глава російського МЗС Сергій Лавров прибув на саміт ОБСЄ у Північній Македонії. Провів там низку зустрічей, а також виступив із промовою. Заявив, що ОБСЄ – непотрібна організація і він не бачить сенсу у її збереженні. Після виступу, сповненого штампів російської пропаганди, Лавров утік із засідання. А ще до початку його виступу із зали вийшли кілька делегацій, які не хотіли слухати кремлівську маячню. Не погребували двосторонньої зустрічі з російським міністром глави МЗС Угорщини та Австрії. Угорський міністр Петер Сіярто навіть заявив, що хоче зберегти життя угорської меншини, яка гине у війні в Україні. А тому виступає проти постачання зброї для українського війська. Представники делегації демократичних країн мали іншу думку. Вони засудили російську агресію і пообіцяли Україні подальшу підтримку. Детальніше у сюжеті Нонни Стефанової. Організація із безпеки та співробітництва у Європі пустила на своє засідання главу російського МЗС Сергія Лаврова. ОБСЄ не погребувало присутністю представників країни-терористки, але погребували кілька лідерів держав-учасниць організації. Найпершими оголосили бойкот Україна і держави Балтії – Литва, Латвія та Естонія. Не мали наміру сідати за один стіл із тими, хто коїть геноцид. Думаю, нам усім варто запитати, як така організація може насправді функціонувати і якими мають бути її ролі. Я знаю, що дехто каже, ну ми всі живемо в Європі і це не зміниться. І в цьому є частка правди. Але тоді виникає питання, яка мета цієї організації? І чи правильно, що країна-агресор може не тільки мати право вето, але і в певному сенсі намагається захопити порядок денний ОБСЄ? Я вважаю, що це просто неправильно. І тому ми, три сусідні балтійські держави, цього разу утримуємося від участі у засіданні ОБСЄ. I think that is simply wrong. And so the three of us Baltic neighbors are abstaining from attending. Більшість глав МЗС вирушили на саміт ОБСЄ до Північної Македонії з Брюсселя, де відбувався саміт міністрів закордонних справ НАТО, а також засідання Ради Україна-НАТО за участю українського міністра. Дмитро Кулеба зазначив, країн, що бойкотуватимуть засідання ОБСЄ через присутність там глави МЗС Росії, буде більше, аніж 4. І мав рацію, увечері в середу відмовилася сідати за один стіл із російським міністром Польща. Не перетнувся із Сергієм Лавровим і держсекретар США Ентоні Блінкен. До Скоп'я він прибув у середу ввечері, провів переговори з колегою із Північної Македонії, а також сфотографувався для спільної світлини міністрів, де Лаврова, вочевидь, не було. Зустріч міністрів у Скоп'ї. Попри обструкціонізм Росії, ми залишаємося повністю відданими ОБСЄ, її засадам і важливій роботі, яку ця організація виконує. Рішення запросити Росію на саміт ОБСЄ напередодні підтримав і головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Вважає, що так російський міністр особисто почує критику.